почали косити наш довгожданий Лемогрейм 59-58-0. Я скажу, що він тут косе, бо я тільки що дискував. Зараз долетимо в той край. На драконі. Він у нас стояв уже. Та давно вже стоїть. Давно на ньому не їздили. У нас два газона. Ну, один без документів, чесно сказати. Войнік, можна сказати. Ну, у нас два газона МТЗОВ. Ну, на МТЗОВських річках стоять. Двигателя. Батько казав, правда чи ні, казав, що круг і бункер, але я не знаю, правда чи ні, бо я тільки приїхав. Вони машину набивали, та що там з документами, коротше, ну то не важко. Зараз пройдемося, я покажу, де поле церкви, а де... А де по подсолнуху? Хто слідив за каналом, там видно, де по подсолнуху, а де люцерка була. Там є відео, де ми раніше вбирали люцерну. Ну, зараз покажу. Ладно, потім переїду. Зараз заглушу. Долетів аж за 2 минути, капець. Ось люцерна у нас, короче, виходить. Тут є кусок, там відео є, де я знімав. Як ми косили її, там все. Оце ось такий поцілунок по люцерці. Чистенькі головки, звісно, тут радують нас. Отака шляпа. Ну, є і менші, звісно. Є ось така шляпка. Така. Це ми в цьому году, кстати, дороги почали сіяти. Ну, посоветували нам, ми раніше цьому не давали значення, ну, а це рішили посіяти. Звісно, офігенний. У нас ще такого подсолнуха не було. Чистенький, взагалі. Оце тут була посіяна люцерка. Хто не вірить, є на каналі відео, як ми її тут убрали. Можете подивитися, кому інтересно, кому ні. Можете підписуватися на канал, буде далі відео там. Кому інтересно буде по уборці. Ну, я на це довго буду, сніму тоді в дальнішому. Ну, тут, звісно, по люцерці офігенний. От зразу видно, що... Ну, і там, я скажу, неплохо. Зараз пройдемося. Що ж тут покіряємо? Щось батько не дивиться, походу. А ні. Ну, є, ну. Пустуватий. Ось один. Пустуватого багатенько. Начали тушити. Тут десь вона закінчує. Ну тут видно сразу. Ось ось межа, кажеться. Оце у нас люцерка була до посадки. На каналі є там в дальнішому. Чим дальнішим, як ми там були. А це ось починається по подсолнуху. В тому году подсолнух був. Тут теж такі. Ну, тут містами є. Амброзії як такої нема. Але є. Молочайник, як він. Ну такий, короче. У нас подсолнух.
А ігони тут, правда, чи ні? Батько казав, тисячу гони. Тут у нас, виходить, туди далі. В общем, тут 20 гектарів. Що так? Нас на той зайшло. Так що, така у нас уборка. Начали косити довгожданий, довго ждали. Хотіли узнати результат. Що воно далі буде, ну, що я можу сказати. Ну, вони, походу, вже машину добивають, бо я їхав вже, мабуть, ще бункер остався. Ось рядка половину нема. У нас ступенька старенька. Ну, а що зробиш? Роботу свою роби іноді. Якби ціна на подсолнух була в районі 10 тисяч, зараз всі скажуть, ого, да, всім так хочеться. Ну, впала вона до 5, ну, казали, правда, не 5,5, 5,800. Лучше б вона не падала. Зато солярка і запчасті наші нічого не падає. Все дорожає, дорожає і дорожає. Олія теж в магазинах. Ну, ніяк, як сказати би, блядь. Не виразиться матюком, не падає. Не падає ні хліб, ні олія, нічого. Вже просто так уже нас то чортило. Чи правительство, чи хер його зна, що воно у нас, блядь. Чи всі євреї, блядь, у нас в правительстві. Їстись хочуть, а ми не хочемо. Ми не можемо тут. Не можемо заробити, мабуть. Чи не должні? Должні менше них зарабатувати. Якась сопля висить. Ну, такі шляпки. На. Щось соплі пішли. Да, гібрид є гібрид. Давно ми цим якось, ну, як сказати, не придавали цьому значення, чи як то, ну, ніколи цим не тим не займалися, просто сіяли там дешевенько. Ну, вона теж в нас вискакувала до 15, ну, в общем, до 15. Це рідко бувало там, де яка земля, то давали і по тоні. Ну, а так, ми раніше дешевше сіяли. Ну, в тому году, кстати, там відео є на каналі. В тому году десь около по 20-ки дало, ми считали, як здавали. Ну, ми пізно здавали, ми июні місяці чи июлі здавали вже. Бо, що я можу сказати, здали ціни, а вона взагалі упала наоборот. Короче, повний капець. Ну, я не знаю, всі, ми всі недовольні, чим ми пиляку нюхаємо, ми не можемо заробити на нормальну техніку. Дуже нормальна техніка, дуже дорого стоїть, блядь. Вже покупляли в собі джондіри, і що тільки ми були не старими тими культиваторами. Такий культиватор ще стоїть 70-60 тисяч, блядь, плуг, блядь, до 100 тисяч. Такі, блядь, ціни, що. А ще й ринок землі буде, мораторій, чи снімуть вони його, блядь, а то ще загадка в ньому буде, блядь. Ну, короче, не знаю. Одні кажуть, що і хорошо, бо в нас теж людей багато, хто повмирав, а де земля ділася, ніхто нічого не знає. Десь, може, у когось, у тих, що пайщиків держуть. Ну, у нас тут є багато, хто держав великі гектари, коротше. Ну, теж люди повмирали, де та земля,
ідеш в сільський совіт, її нема тієї землі. Так що, а так що я можу сказати. З однієї сторони, да, можна було б і купити трохи землі, як собі, а з другої сторони, ну якби вони хоч не розрішали тим усім, як сказати, та й чорномазим, чорножопим, блять, продавати ту землю. Ну я ще согласний, щоб не продавали, бо це капець би. Ну хоча в нас тут є Павлоградський район, ну туди, там Павлоградський район. Там, короче, а хто ж там, як же їх? Короче, якісь чурки вже займаються тією землею. Займаються вони там вже давненько. Ну, одні кажуть, не жалуються. А там не знаю, правда чи ні. Зараз остановлю, бо не на пам'яті вже. Скоро не хвата. І правда кажуть, що косять, чи не косять, а платять непогані деньги. Ну так там і техніка. Якби нам таку б техніку, і ми платили б за такі паївлена. І ну, у нас по 4 з чим-то з гектара, виходить, ну до 5, в кого яка земля. Тому і платять там. Ну до 15 тисяч за пай, виходить, за оренду за год. Це в цьому году. В тому году було менше трошки. Ну, а так. Що я можу сказати? Якби була ціна. Не так, як у нас на селітру зараз, чи 14, чи 15 тисяч селітра виходить тона. Разниця є, да? Купити селітру за 15 років, продати поцолнух по 5. Так що так, трошки дискусій. Ну, може я і прав, може я і винуватий. Ну, якби дали нам, не їздили на цих стариках, а їздили б на нових би. Пока будем выбирать. Вася, еще до краю не дошел. Важно, чтобы будет.